Сьогодні на другому пленарному засіданні 45-ї сесії Тернопільської облради депутати мали б розглянути близько 40 питань, зокрема погашення заборгованості заробітної плати бюджетникам, прийняття звернення щодо збереження 11-ї окремої гвардійської артилерійської бригади та звернення до Львівської облради щодо спільних дій з реконструкції автомобільної дороги Львів-Тернопіль. Було ряд господарських питань, проте сесія так і не відбулася. Не було кворуму. Депутати реєструвалися двічі, проте необхідної кількості обранців в сесійній залі не зареєструвалося. Депутати від «Свободи нашої України» та Української народної партії пояснили відсутність кворуму тим, що вже впродовж кількох років, незважаючи на рішення суду, Тернопільська територіальна виборча комісія не вводить їх депутатів в обласну раду. А при підготовці проекту бюджету на 2013 рік, на їх думку, були порушення. Представники фракції блоку «Литвина» Єдиного центру партії регіонів у Тернопільській обласній раді заявили, сьогодні готові були працювати, в тому числі і розглядати бюджет на 2013 рік. Враховуючи те, що вчора компетентне управління фінансів і десь погодилася бюджетна комісія, яка прийняла своє рішення про те, що можливо виносити на сесію обговорення бюджету області. Фракція вирішила, що ми готові працювати, до кінця розглядати, приймати поправки, одним словом, це робити для того, щоб в найближчих термінах прийняти бюджет області. Станом на сьогоднішній день жодна профільна комісія не прийняла позитивного рішення по проекту бюджету на 2013 рік. Це вперше за всю мою історію депутатства від 2002 року, коли таким чином було обговорення проєкту бюджету. І тому Погоджувальна рада як вчора, так і сьогодні прийняла рішення проводити сесію, але без питання по проєкту бюджету на 2013 рік. На жаль, коли ви почали відкривати сесійне засідання, знову ж таки окремі депутати поставили питання про внесення в порядок денний даного питання. В самих питаннях сесії дуже багато інших питань, які необхідно приймати вже цього року, не говорячи про бюджет 2013 року. Проте «Свобода» в першу чергу, а також інші фракції, на жаль, починають маніпулювати можливостями прийняття бюджету і намагаються отримати якісь політичні дивіденди в переговорах за владу. Будемо говорити конкретно за посаду керівника голови Тернопільської обласної ради. Фраза типу, що саме от через бюджет і не відбувається сесія, це також абсолютна брехня, тому що ми бачимо, що це якась є маніпуляція свідомістю громади Тернопільської області з боку партії регіонів. Не було в порядку денному цього питання. Так само, як і не було в порядку денному питання обрання голови обласної ради. Тому всі закиди стосовно того, що це якісь політичні амбіції «Свободи», ми категорично заперечуємо. Сесії дивиться на те, як цинічно кидається під закон, під ноги закон про статус депутатів місцевих рад, як кидається під ноги закон України, Конституцію України. І оці хлопці з партії регіонів сьогодні розказують, що кворуму нема. Ви не всі. Та хлопці, так це ви винні, бо ваша фракція, ваші лідери, блокують територіальну виборчу комісію. Чому нема в мене сьогодні депутатів? Понад 10 депутатів не набули повноважень тільки із-за того, що комісію очолює представник комуністичної партії, а саму діяльність контролюють з партії регіонів та з боку державних органів. Тільки із-за того не виконується ні рішення суду, ні роз'яснення Конституційного суду і таке інше. Наші звернення до Центральної виборчої комісії також не мали ніяких результатів, хоча з другого боку розглядалася аналогічна ситуація в Вінницькій області. Одним днем було розпущено Вінницьку виборчу комісію обласну і призначено новий склад. Я думаю, що в найближчі дні, тоді як всі комісії розглянуть бюджет, сформують свої пропозиції, можливо, по коригуванню бюджету. Буде проведена бюджетна комісія, яка ці всі пропозиції, які будуть, я думаю, від постійних комісій, інших і гуманітарних, і економічних, ми їх об'єднаємо, і бюджет буде винесений на розгляд сесії, буде, я думаю, прийнятий. Але ключовою вимогою нашою є те, що необхідно ввести депутатів, щоб сесія могла працювати.
мешканців Тернопільщини, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Української народної партії та «Нашої України» запрошують обговорити бюджет на громадських слуханнях у четвер, 27 грудня о 10 годині. Того ж дня у той же час має відбутися і сесія Тернопільської обласної ради. Про це заявив виконуючий обов'язки голови облради Сергій Тарашевський.